Давай дальше. Ти скажи, скажи, Каліно, як попала ти сюди? Я цю пісню буду вчити. Ірина, Ірочка Літовка, дякую вам. Мені така, ви ще мені скинули ту пісню. Мені вона так, я не знаю, я її навіть забула цю пісню, що вона навіть є. Я її буду вчити. А у мене ж калина під хатою виросла маміна, де мама їла. Я дивлюсь на її, як ото Михайлович. Нічого, худа. Знімай ту футболку. Похудав мене Михайлович геть. Штани зелененькі, олівку дала йому. Купляла Ігоро, вони геть короткі. Ну, давно вже. Ой, всім приветик. Всім гарного настрою. Всім приветик. Всім доброго дня. Ти куди? Магазин пойду, хлібчик куплю. Зайчик геть похудав. Ну, як хлопчик, ну нічого, що ти зробиш? А я що, хлопчик? Що? Ти хоч не защіпуй. Ну ж давай, може, довшу футболку. Чи пай... Буду цю сумку брати. А на що та сумка? Диві. Підхандрічилося щось. Ти кросовка, хто воно якось зліться зелене-зеленим. Ну, а що там подумаєш? Та куди ти тут? І вчора помила. Там же подошви були чорні, тоді як їздили в село по картоплю. Вчора відраяла. Штани одинакові з кросовками. Ой, треба було розбавити. Ну, синіх точно своїх мокасин. А чого, до курточки йдуть? Михайлович вже не любить одягатися. Чогось. Правда? А чого ти не любиш так віддіватися? Просто душе було. То просто треба рубашечки носити. Є рубашечки, ота в клітку. Як тобі красиво? Дуже світлих не любить білих. Да, у хаті взувся, напишуть тобі. Ну, я їх Вони помила, вони на чистенькі, дворі да? сохли. Вони Постирала, чисті. от дивіться, стирала і кросівки мило. Позаносила, тому що у нас сьогодні дощик іде, а нам у село треба було жуки кропити, і ми не знаємо, як правильно поступити. Тут, ну, футболку ще таку знайшла червону. Ну, червоні кольори любимо. Михайловичу просто йде. Такого Ігору йде. Ну, вона на Михайловича стала велика, то я думаю, може, Ігору буде. Як це воно називається? Поло чи як ця футболка? Щось ще таке стан. Дякую вам за коментарі гарні, мої хороші, мої любимі. Що ви мене підтримуєте? Мені з вами добре, чесно. Де це ж мій чай? Накидала м'ятки сьогодні, попила, Ігору зробили, Михайлович попив зраночку. Погода вже, дивіться, така похмура, і моросить дощ. Як їхати? Як Михайлович удома, то... Ну, все одно треба якось, може Корзинки виповнитися. треба достати, мені треба дзвонити, це ж мені типу, сюрпризик брат дав. Ну, прислав, я й не знаю, треба буде його набрати. Просить так, не, ну, не хочеться нагружати, бо вони дуже зайняті є, роблять і, ну, попрошу, тому що вже багато. Він, бачимо, важко працює Ну, і дома важко, коли. звісно. Всі, сестра важко працює, не всі важко, ми всі працюємо, тому що треба працювати. Можна багато чого розказати, може, колись все розповім. Так. Каже Михайлович, ти продасі, а що ж нам буде? Ой. Я позвоню, знаю за ціну, все таки ж він мені признається.
Ірі таку ж подару. Ірі ж таку подару. Я знаю, да як же Ірка наша. Я попитаю, чи ще він може нам їх таке достати. Бо їх не дуже можна взяти. Ну, не знаю, може десь і є, ну, не знаю. У нас нема таких. Пакетики. Я б уже з корзиною пішла б. Що ти кажеш? Пакетик у нас є. Який пакетик? Ну, на хліб. Є. Дай мені, щоб я не А стидно мужику із корзинкою йти, да? Так, да, якось не подобається більш так жіночі. А тобі пойде за тебовським пакетом. А ну от візьми в руку, я подивлюсь як. Ну а чого і ні? І при тому, тут вони бачені так, отакі комплектами дуже хорошо. Це навіть базарники, у базар, та і що, це взагалі клас. Так, ну в виді сумок зроблені. Михайлович, купиш бумагу туалетну? А телефон тебе включений, якщо що, надумає позвонити? Да. Добре, давай. Що тако? Бачиш, дощик іде. Здрасте. Здрасте. Що ви? Ну, це ж так думали в село картоплю кропить. А що ж робити? Пішов у нас дощик, мої красотулечки. І красотуліки. Не можу я так. Не знаю, що робити. Цибуля вже лягає. Бачите? Ну це так треба. Бурячки повстають. Я думаю, що бурячки повстають. Ті, що я понасаджувала, поросаджувала, попроривала. Покажу вам зараз картопельку свою внизу. Може, якось увеличу. О, зацвіла. Не можу показати, там вишня. Ви мені писали там, звідки я. Я з Житомирської області, у мене там 300 відео, може вони вам не, ну, ви їх не бачите, то там же можна зайти на мою страничку, нажати, там 300 відео, там якими гриби збирали, там дуже багато відео таких різних, ще ж до війни, це вже давно, я його як черніку, це я в червні, по-моєму, скидала перше відео, зареєстрував мене Ігор ще у 19-му році. Я навіть і не знала. То, да, я недалеко, моє село, 5 кілометрів через ліс до Білорусі. Я не буду називати села свого. Це не Виступовичі, це більше їхати ти як, ну, на Словешну, ну, Словешну не їдете, повертаєте на ліса, і о, там, де ліса. Ну, я ж там розказувала, там мене багато відео, я з батьком ходила по гриби, була в нас баба, ще ж колись можна було ходити у Білорусі. Білоруси приїжджали до нас, торгували мукою, там були якісь дуже далекі, по покойному діду, маміному батьку, родичка якась була, троєрідня сестра, баба Ганна. Вона жила в Казьмєровці. І от ми з батьком, коли мамі ноги були хворі, мама дуже хворіла і не могла ходити, то мама гриби сушила, ну, вдома займалась роботою, а ми з батьком ходили по гриби. По дорозі, поки дійдемо, назбірвали я коробочку невеличку, батько, і заносили бабі Ганні ці вже грибочки. Баба ставила на стіл їду, батьку давала 100 грам горілки, ну, так як є, так і кажу. Ми трошки там відпочивали і назад уже йшли, уже не по дорозі, а вже ліском, бо по дорозі, поки доходили, назбірвали, ну, 3 відра і ще на сторону ховали грибочки. І вже йшли назад обочиною від дороги і
Оп'ять назбірвали грибів і йшли додому. Отак і бабі заносили гриби, і додому приносили матері. Бувало, мама казала, де це ви так довго були? Поговорю з вами трошки так. Ну, я кажу, батько мене водив у Білорусію, ми ходили. Там, може, хтось напише. Ну, я думаю, це нормально, тому що раніше таке життя ж не було. Ви ж самі це все розумієте. У нас багато села, там хто живе, і поженілися, і замуж повиходили, і живуть, а куди діватися? Хто знав наперед, що це буде таке? Ніхто ж не знав. Потім це все закрили, зробили в лісі у нас границю. І я тільки можу дойти до тої границі, там написано, ну, державний кордон Білорусі, і вход запрещен. Все, тільки станеш, там капець. Там вони і наблюдають, і самолітом літають, і забирають, якщо ти переступиш. Ось одо. Ух, одо я дійшла, одо зразу там стоїть табличка. Все, доступнула, і буде вже капець. То получається так. Там, де я народилася, виросла у селі, там отак ми близько жили. А з города цього, де я живу, то 80 кілометрів. Там Мозир, Гомель, отаке. Ну, люди розказують, показують, а мене упрекають, що не кажи, не, Боже мій. При чому тут це все, я вам скажу чесно. Там кому, ай, що, я не буду нічого доказувати. Я думаю, що розумні люди то поймуть. Тільки ті, що не розуміють, да, аби кусати і говорити бред, то це проще всього. Отакі справи. Не Звіступович, недалеко до Рачі. У Рачу їздила, колись торгувала, як купили цю хату. За лісі їздили. Ласки, ну, таке села. І по Ягоди, по Черніку завжди туди їздили ми. Михайлович не успів прийти, як уже знімає. Вимає бігом усе. Що ти, сонечко? Ну, все, таке покупки. Покупляв гусь. Таке все. І все. Почем яєчка? Чого ти не брав? Ти є дешевше в лотках. Ти які? То це ж ці такі. Ні, ну що, ну, ці запечатані дорого. 25,50. А ці є? А ці 26,50. А, на їх скидка, да? Ну. Ну ці 26,50, а ти 25. Боже, подорожали яйця. Ну яйця подорожали. То будеш по 15. Ну тут були. Скільки у мене там скинулось? Я вже брав по... Чи вчора ще блінчики пекла? По 19 брав уже. Сотники ввечері. Ну такі от вже там нам яйця треба. Я думаю, там на пару копійок тих... Туди постав, занесе. На пару копійок тих дорожок. А сахар по чому? О, сахар по, теж по 28 чи по 20. Ще 30 гривень вже сахар. Господи милосердний. Батон бердичівський, так? Да? Ну це батон, це він хороший цей. Якщо, ну, на вкус вони нормальні. Що це таке йому? Що ти його не заражав? Чи то смс-ка? Ну, це смс кажу. Так, і паштетика взяв. Ну, таке вони люблять намазати на хліб. Ну, подивись, скільки тут 200. О, бачите, як так видно на телефоні. 200 грам паштета. Гуз. А скільки вон? Це 24. Ну, подорожало. Угу. А теї так іначе? З індика то 28 стоїть. За 200 грам. Ну, да. Поняв, які ціни. Ми його брали інший раз. А на цього скидка? Ми ж його брали по 17 гривень. Ви представляєте? А європейський майонез бачила, знаєш скільки? 52 рубля. Ой, 52 гривня. Європей... Маленька пачка та.
52 гривня. Самі робити мої ноги. Ну так, да, ну бачу, олія дорога, все. Я робила раніше, нам теж, кстати, треба й олію купити вже там чуть-чуть, може грам 100 олії осталось. Але я ще вона запасна. Ой, ну яка запасна? Запашна. Господи, ой, олію, да, чи що кажу, у мене є ще запасна. Ну ти, ну да, типа запасна. Запашна, запасна. Я не спитав, я ж хотів. Ні, то хватить. Такі діла. Такі покупочки. Ну да. То що, нічого страшного. То що ти зробиш? Я ж тобі кажу, що до ти будеш удома, а хай розберемося з городами і у ліс бігом по ягодінку. Та я сяду, да тут продам. Ой, да щось і буде. Всім да. Тяжко. Зараз такий час настав, нічого не зробиш. Терпіння, терпіння вам, мої хороші, всім. І вам, і нам. Ага. Ягоди трохи невигодні. Що їздить? Да, що. Надо багато тратити на... Ай, да, що це я не подумала. Топливо дороге просто, да, дуже багато витрачається. А зараз ти їх не набереш, якщо дві баночки набереш, то й добре. Mm-hmm. Ні, ну слухай, ну то скутером поїхати все одно двох, там хоча б і 2 літри набрати, ну то й що. Ну то посчитай, скільки у тебе скутер візьме, він багато ж не бере. 35 рублів, 30 рублів, да рублів, тьфу, 35 гривень баночка літрова, півлітрова, літра 70 гривень, ну, а от до краю поїхати, дамо літра поїде, 30 гривень, ох, що це я кажу, по чому бензин? Бензин? По 50. По 52. Да. Ай, заробимо 70. А якщо близько поїдемо, 50 гривень потратимо. Ох, і заробили. Ти Михайлович. Да. Може буде постійно вже скоро робота в тебе. Велосипедом. Ну то ти будеш один. Скутером ми можемо двох. Понімаєш, моє сонце? Ясне. Моє сонце ясне. Найшов 3 гривні в кармані. Вже буде Ігору. Скаже, ще немає, щоб додати. У толки по штанах. Ти ж пристав, це ж вони, я їх дивиться, які гривні. Постірані є і нічого. Я раніше колись провірала кармани, а тепер в мене нема привички, взагалі по карманах не хожу. Ніколи. Ще колись, вже багато год назад, і ще бувало в мене сварив, що ти не подивилася в кармани. Я сама кажу, подивися, чи у тебе нічого в карманах нема. Чогось, ну, не люблю дуже у карман лізти. Я не знаю, що це таке. Наверно, всі так не люблять по карманах. Але може, якщо там у мужика є багато грошей, то може і, ну, ходять по карманах, чи ні? Як ти думаєш, Михайлик? Я там знаю. А ти по моїх любиш карманах? Я не по яких. Та він не шастає, так? Да? Каже, я не по яких, то може у свої кармани ти ходиш? Чи ні? Таку по сумочках, що буває, що ви... Шукаєш, так? Да? У своїй сумочці. А ну поспівай пісню. Яку-небудь. Тебе ж голос гарний. Да який в мене голос? Я тобі кажу гарний. А ну яку давай. Двоєю підвішнею. Давай, раз, ой, два, три. Старий баба, старий дід. Та ні, давай гарно, ну не притурись. Давай. Ай, ой, під вішнею. Давай. Так воно, як двох, класно. Черешню треба купити, да посадити, а будемо співати. І черешнею стояв старий з молодою, як із ягідкою. Я й просилася, я й молилася, пусти мене, Михайлику, на вулицю погулять. А Михайлик каже, ох, я й сам же не піду, і тебе не пущу,
Бо ти мене, Михайлика, та й покинеш на біду. Ой, ні, Михайлику, я тебе ж не покину, бо багато років прожили ми з тобою. Ой, чайок, чайок знову поп'ємо. Ой, я не хочу. Давай, так, давай перекусим. Будемо перекушувати? Будемо перекусимо. Ти ж кажеш, що треба їхати. Реньку бачу. Я раді тебе мушу. Тобі... А що ти з тим чаєм? Надо їсти, а не чай. От любить оце чай. Ти пів вранці що? Я не бачила каву чи... Кофе, да. А тепер що, ти хочеш знову чай? Чай. Ну, то чай. Щас я чай буду... з маслом, хліб. Я вже подогріла вон картошку п'юре. Зараз будемо їсти картошечку. Салатик у нас в холодильничку стоїть. Яєчка. Вон. Бачиш, на хлібчик. Паштетик. Да. Да. То бачу, ходив з Машою в магазині. Ну, про то тебе. То що ти питав? Ну, так, кажу, що... Що він каже? Питаючи, їздив у село, я кажу, оце ж час мав їхати, бо я ж кажу, два дні на роботі був. Ну, а він що каже? Ну, там... Може, якщо вилізу, а так, каже, там не було жуков. Ще. Ну як же так, що не було, мені ж не віриться. Що там все нормально в селі? Ну, що дощ іде, як поїхати, як дощ іде, як ти покропиш. Може, змиється зразу. 3 години треба, щоб пройшло. Ну, хоча б 2 години. Так. Да. Позамітала пліточку. Зараз позамітаю. Зараз піду в хату і повчуся співати пісню «При долині кущ калини». А підпишу, мабуть, «Маміна калина біля хати». Це «Маміна калина». Пам'ять залишилася. Вона цвіла, а тепер уже є і ягоди. Ось так тут стульчик стояв, так вона сиділа, їла калинку і виросла калинка. Пам'ять про маму. Буде пісня «Маміна калина біля хати». Я не вмію співати, так хочеться, щоб було гарно. Ой. Нічого, квіточка. Нічого собі. Так, поставлю неї. А клубнички можна сказати, що нема. 2 рази трошки десь по півлітровій баноці вибрали і все. Ну, така заморана мацюпунька, як землянічка, де-не-де. Кабачки. Бачите, що так багато їх? Бурячки треба буде полити, щоб повставали. Гей, бачите, полягали. Чого? А, ви мене ще питали, чи я стрілки обламую. Да, я завжди, і до Петра треба по-правильному вибрати часник. Ось бачите, знов стрілочка. Я їх позломбала, але в інтернеті я була, подивилася, що ось мене ще є. Що не треба, ну так я брала ножничками і... Наїскосок обрізала, а колись витягала, і туди потрапляє вода, не можна. А це подивилась в інтернеті, що не можна обломувати. Ось він як зробився, як наподобі свинячого хвостика. Ось тільки забрати ось цю насінинку, і все, а це треба залишати. Не знаю. То багато хто, я вже питала, отак іменно і роблять. Ось так. І все. То я зробила
кущів все й обрізала, але позалишала. Ну, ще ось так. Бачите, ось теж одо. Ну, хай побачимо. Бачите, здається, все й був. А я ж, видно, погано бачу, так? Да? А, видно, не було ще пуков. А це вони появилися. Тоненькі. А я зі готувала, брала і перекручувала на м'ясорубку, присольвала у банку, складала, і ще навіть в селі у мене є у банці. І чайну ложечку хватає кинуть у борщ у кінці, або у суп, чи сало там маринуєте, чи навіть м'ясо, щось запікати. Дуже-дуже смачно, дуже класно. Бачите, повилазили ще де-не-де. Пройшлась, подивилась, видно, ще нові. Так, вроді би, вже не бачу. Вон, ще бачу. Ну, так. Ну, так, бачите, як попропускала. Тут вроді би ж нема, да? А на камері хорошо видно, як дивишся. А так, як дивлюсь, то й не бачу. Ось. Я ж не бачу. Я, мабуть, немає. Так, це глобірване. Ось і буде видно, коли він встане. Ще зелений. Тільки нижні лісточки жовті. Все, Віталька. Привет. Привет, ще раз. Привет. Дай на мені веничка. Ні, мені цього такого, давай куска. Де? Ну, давай. Ти сам будеш? Перший раз у житті. Да, перший. Я не замітаю. Ні, ти це не замітав, ти косив. Ну, люди ще подумають, що я обманюю, а ти правду кажеш. Ну, я не знаю, коли ти замітав. Коли замітав, як маленький був, то. Ну, це я бачу, що ти, може, хіба, ну, один раз, може, було, коли мене не було вдома, може, десь рік назад, то, може, да, Прокошова, я в лікарні була колись. А це останнє, я ж, ну, останні роки я це люблю замітати. Та ми ж положили, скільки год? 2 роки положили цю плітку, до. О, хазяїн ти. Ти хазяїн мой. Михайлович, я брала нового веніка. А колготка не знайшла. Наш ти на камінчики, сюди згребай. Не тут. Колготка не знайшла, щоб надіти на веніка. Нового надену. Я і на секет не ходжу. Ніяк зараз мене не виходить ходить десь. Буде поки так. А вже потім, як піду, то піду. Дякую тобі. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Та мені тут подобається, як він стоїть, на травиці. Чуєш? Да. Став? Тут постав. Постав. Що ти думаєш? Беру я рукавиці, популю ось. Дякую тобі, тато, що збудував мені хату. Більше не будеш, не будеш. Так, да, це правда, що більше не будуть, бо вже немає.
Кайлович кричить, на що полоть? Ну ж не гарно. Ну от мокреньке, дощик буде, воно лучше вгрівається, а як сухо, то його ж не можна вірвати. Ви знаєте, таке мої хороші, правда? Мої вилюбименькі. Сонечко, що ти там робиш, га? Ну ти хоч трошки сьогодні одихав, поспав, правда? Ну що, дощик, да? Та Ігор, бачиш, дві комнатки, а Ігор комп'ютера тягає і все. Я не знаю, що тут таке йому, що то вон того комп'ютера Віталя тягає, га? Чуєш? Шкрабав і шкрабав. Посеред хати стіл стояв. А що то він робить? То що він не казав? Господи Боже. Ой. Це час від часу. Що воно таке? Щось це там розкручує, потім закручує назад, витягує стола. Що ж там той комп'ютер, він вже устарівший. Процесор ще в школу ходив, купляли. Чи як він системний блок? А що у нього мучить, не знаю. Тож так воно якось полот не очень добре. Я не хочу брати железячку, щоб землю, каже Михайлович. Воно тримає камінчики, а ти його зараз, каже, візьмеш, да понарушаєш. Не треба, каже. Я кажу, той, що ж, якщо я його буду, не буду полоти, то тут ну, тко заросте, не буде видно камня. Я бачила, такі є діла. Час від часу полю. Частесенько. Самі бачите. Інші рази ж я ж і не показую. Що ж будеш постійно бігати з телефоном? Уже і так привикла однією рукою все робити. Отак. Трошечки прополяться і буде веселій. Треба ж все одно, щоб щось зробити на дворі. У дворі, на городі. Щоб день не пройшов марно. Так. Потім позамітую. Ось уже скільки пройшла, бачите? Раз, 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 раз. І до малинки. А там ще вон туди залишилося. Та зараз знов буде дощ. Все, прополола. Це вже таке дзігати стало. О. Тут прийшлося брати оп'єрточку і трошки колупала, бо не могла пальцями. Бачите, воно. Що за натура така? Все треба вірвати. Ну, хай не дуже там, ну все одно ж. Хоч трохи повірювало. Не можна ще добре його і вірвати, ви думаєте, що його так повіриваєш. Але все одно лучше, чим було. Зараз дощик пойде, да змиє все. Чи сюди вот такого травичку позамітую. Місточок мой. Не знаю, чи хто його поле, чи воно може заросте.
травою, да і все. То тоді не буде каміння видно, воно якось буде. То для чого тоді було? Для чого було той камінь лежить? Сидить він під хлівом. Чи під кладовкою, каже, не хлів. Ігор сьогодні трошки себе, певно, чувствує. Як який день? Зовсім погано. Нічого, може, це ще що погода, так воно. Я то чувствительна. О, ну як? Трохи ж лучше, чим було. Ну, я буду спокійно спати. Може, цей скоро коврик розпадеться. О, вітер зорвався. Ну, через два дня знову і росте, знаєте, що, ну, так і буде. Так, виноград поправляється. Нагинаюся, з носа капає. Ігорові бічки аж тут. Інший раз знає, що треба у відро кинути, а інший раз отак собі іде, кинув і все. Ну що ти зробиш? Нічого не зробиш. Да, зараз влупить дощ. Вітаю вас! Добрий день! Михайлович, а ти то не хочеш поплясати? Ні. Чого? Ти хитренький. Каже, ну потанцюй на мене. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ух, сьогодні дощ, а мене голова щось не ладить. Не ладить. Розпустили кучері дівчата. Ще й підвели брови для краси. Для краси. Тільки тебе я вчила мати. Трусої коси. Тільки три роби я вшила мати. Не обрізуй русої коси. Хорош. Зробила ось собі такого віночка. Обруча зробила. І хочу потренуватися, поспівати пісню «При долині кущ калини». Мамина калина росте під хатою. Я хочу вивчити пісню, але я ще слів не знаю. Тому буду дивитися і попробую. Чи мене виходить, співати не вмію. Ну, попробую. Давай, такай. Як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Як
якось раньо, ю весною, козак брав і прискакав, милувався довго мною, а тоді собою взяв. Милувався довго мною, а тоді собою взяв. Я за землю ухопилась, стала на ноги свої, і навіки поселилась, де вода є солов'ї. Де вода і солов'ї. Ти не дми на мене, вітре, я тепер не пропаду. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту. Ми вас любимо.